13 березня 2017 року ми працюємо на автомобільній дорозі Київ-Харків-Довжанськ, 207 кілометр. Проводимо зважування великовагових транспортних засобів та механічних транспортних засобів для того, щоб виявити перевищення вагових обмежень, які допускаються правилами дорожнього руху, пункт 22.5. На сьогоднішній день, на 16 березня 2017 року, перевірено близько 100 транспортних засобів, з них виявлено 7 порушень вагових обмежень, на яких було складено акти відповідні і проведено відповідні розрахунки на суму 9 875 євро. Як по загальній масі, так і по осьовим навантаженням були виявлені перевищення вагових обмежень. Ці заходи застосовуються для збереження автомобільних доріг України від передчасного руйнування. Так як зараз весінній період, сам ґрунт має велику плавучість, тому ми проводимо більш ретельніші перевірки і працюємо в встановленому графіку. Нам допомагають активісти міста Лубни, допомагають виявляти великовагові транспортні засоби, які, знаючи, везуть понаднормову вагу, чим руйнують два рази більше проїжджі частини. А також вони велика від них допомога йде, так як водії не йдуть на контакт і нормативно-правової бази конкретно по цим даним перевізникам немає, тому вони нам допомагають, зупиняють машини з нашою допомогою. Якщо відмовляються, вони з водіями проводять профілактичну бесіду і таким чином заставляють заїжджати їх на вагу. І якщо виявляються порушення, ми складаємо відповідні документи. Перший час він найефективніший. Потім водії починають зв'язуватися по раціях, так? Так, як зазвичай. Вже почали в'їжджати зерновози? Ну, або зазвичай чекають закінчення зміни нашої, або ж об'їжджають шляхами, на котрих ми не знаходимося в даний момент. Комплекс працює під час проведення зважування. Зважування проводиться в Русі. Ваги знаходяться на автомобільній дорозі асфальтобетонному покритті, як передбачено 879 постановою. В Русі проводиться поосьове зважування та загальна маса. Працюємо позмінно, в залежності від інтенсивності руху. Тому що людей бракує як і в дорожній службі, так і у нас. Тому ми працюємо позмінно, виявляючи, коли йде найбільш інтенсивний рух, коли саме більше перегруза, і тоді працюємо, намагаємось як можна більше працювати. Також з нами працює Полтавська рота супроводження поліції, яка теж нам дуже допомагає, складає відповідні матеріали на водіїв, які навмисно порушують правила надання послуг з перевезення вантажів і таким чином руйнують дороги. Скажіть, будь ласка, розмір штрафу? Розмір штрафу залежить від перевищення вагових обмежень, навантажень на віз, загальної маси та пройденої відстані. Тобі ж руйнування, розрахунок враховує, скільки проїхав транспортний засіб з порушенням вагових обмежень і з якою кількістю було перевищення вагових, як сильно він руйнував цей час автомобільні шляхи. Якщо транспортний засіб під час перевірки на вагах виявлені осьові навантаження і має можливість устранити цей недолік, то ми складаємо, розрахунок проводиться від пункту завантаження до пункту здійснення вагового контролю. Якщо не устраняється, то від пункту А до пункту Б ми проводимо розрахунки. Це лісовозний, якщо якийсь.